хотіла вам показати, купила від Віста приманки, коштує 95 гривень за 6 штук і лайну приманка, коротше, бачите, я тільки-тільки оділа гачок. Не рекомендую так рекламу силікон, реально фіговий. Реально, ще жодного закрю, тільки оділа гачок. Так що, хлопці, дивіться самі, вирішуйте. І я думаю, що на офсеті він також щось тут буде розриватися. Ну, коротше, фуфлю. Фуфляндія. Це. Ну, блін, я зніму потім відео, якщо буду одягати ще на двійники, я вам покажу реально, що вона така реально є, і це... Блін, ну капець, я взагалі в шокі. Я вам трохи пізніше покажу пачку тих приманок фіолетових, що я казала, пружна резина, що маленький судак мене і клюнув. Там реально нормальна резина, це таке. Хоч би не вляпатися з боку. Минулого разу, саме на цьому місці, коротше, на стежці, на якій ми витоптали тут з рибаками, на цьому кружечку, лежав просто десь сягуч. Коротше, приїхали сьогодні ми знову рибачити на річці. Неділя сьогодні, не захотіли їхати на ставок. Сергій там ловить окуня, хоче сьогодні спробувати нову приманку від фанатіка до того павука. То не реклама, вже він прорекламований, його вже він давно рекламує, але чисто так на окуня спробувати. Хоча я не думаю, що він там набагато краще буде від Дагера, того, чи від Ларви, чи від рибки там. Коротше, від Sexy Impact, я думаю, все буде те ж саме. І я зараз вам показала ту від Віста приманку. Коротше, я дуже розчарована. Як я подивилася ту рекламу, скажіть, ну не рекламу, подивилася відео одного блогера. Там класні ті мікси йдуть, але вони мені не сподобались взагалі. Ну, коротше, ви побачили, я тільки загнала туди двійник, почала його виводити, і він попросту навпіл розламався. Коротше, я ще взяла приманки, ті, що вам ось ці вісти. І, от, коротше, це Angry Baits приманки, всього 40 гривень я віддала. Це ті, що такі нормальні, самі нормальні приманки, коротше, вони... Минулі приманки я помилилася, то були не Ведут, а то були Angry Baits, ті нормальні такі більш пресовані. І, коротше, ну ті більш-менш приманки, ті, що не рвуться, ті, що... Я думала, вони спочатку будуть фігово працювати хвостик, не так буде кривати, але пізніше я все ж таки їх поставила, походила довше і було нормально. Це все, хочу сказати, не реклама, так як ви бачите підписники на каналі, у нас дуже мало, тому що нічого ми не рекламуємо, навіть монетизація ще у нас не під. Ось ці вісти, але все ж таки те, що не дуже, я вам покажу. Кольори прикольні, приманки прикольні, але ну то реально, друзі, то фігня така, що щоб воно так розривалося, ти не встиг одягти приманку, а воно вже попросту навпіл розкололося, то попросту викинуті гроші. Коли показували то відео ті приманки, ось цей колір мені дуже сподобався. Лайм, так? Але викидувати гроші, коли ти одягнув і тут двічі закинув, і в приманку тебе відвалилося. Але той блогер, який їх рекламував, він тупо одягав їх на одинарники. Ну, звісно, на одинарниках вони будуть триматись краще, ніж на двійниках, бо двійник там треба все вивернути і воно все зламається. В принципі, все. Хочу сказати, що знову так само я купляла таку приманку, але ще були в пачках. Я думаю, може це була не та фірма, але все ж таки то була та сама фірма. І знову ми більше брати не будемо. І ціна, до речі, за ті 6 приманок 3,3 дюйми 95 гривень. Гривень небагато, немало. Ну, немало, я хочу сказати, на те, що не зривається. Добре, занадто багато ваги для приманок, які слабкі. Але сьогодні хочемо половити щучку, окуня. Подивимося, що у нас сьогодні буде. На судака сьогодні знову не поїхали, бо хай він трохи віднерестеться. Якийсь час пройде, тоді поїдемо. Сергій пройшов мимо, нічого вам не сказав. Вирішив не заважати мені розповідати. Бо зараз будемо ловити, пробувати. Якщо щось буде, то вам обов'язково.
Так, все, ламбець, коротше, обірвалося. Закусить шоколадкою. Треба перев'язуватися. Сергій каже, що треба йти вилавлювати ще ту щуку, що в мене зійшла. Так. Я, коротше, обрізаюсь такими кусачками. Поставлю, напевно, 45-й. Він не міцніший. І рветься в мене на вузлі, коли я намагаюся щось витягти. Ось цей. Ще ближче покажу. Все, перев'язую. Ось обірвала за гілку, до гілки туди закинула. Ну що, друзі, ловлю щуку, вона не хіба. Уже задолбався маслати приманки полоскати. Дивіться, курочка вон гніздо собі забирає, струє. Красива курочка. Ну що воно зацепило? Петушок собі гніздо собирає. Петушок собі гніздо собирає. Там курочка, тут петушок. Блядь. Нафіга ти її лякаєш? Де мені гніздо? Побачила? Заповнила? Ну і нащо мені її гніздо? Поцепляй поліцями. І що я буду з ними тими циплятами робити? Вона їхня мати, хай вона і з ними щось і робить, кормить, чи що там їм треба. Ну, по яйця. Я не вмію, так, тільки яйця. Такі комплекції, як ти, то страусів треба шукати, щоб нормальних яєць знайти. Та ти ж її шуганув. Ти вже заложила гніздо. Не хоче плювати щука. Що робити, не знаю. Ти куди пішов? Куди ти пішов? На друге місце. А ми? А ви ходімте за мною. Так треба ж було сказати. Чи ти без нас? Хочу. Хохочу? От чого ти хохочеш? Не хочу. Ти сказав хохочу. Піти на мост, половити там і щуку, сюди капуку. На спад. Ні, не на спад, а за мост. Де ти от вчора? Де я вчора? Сход тебе здоровий був, на раку. Ой, Сергій, ти мене, чесно, ну блін, де який сход, яка риба, ти там приростаєш, чесно. Ну, я не знаю. А чому ти не приростаєш? Знялась палками і клюнула в мене біля берега ось така. Стрілкейшн. А тобі застіжку розтягнули? Та там така застіпка, як вона її... Вона в шоці зрачками туди-сюди крутить, що ти типа мені робиш? Зламав щось? Гачок зламав. А ти родинарник? Так. Чик. Застіжку поп. Ну що, дивіться, яка. Загнули. Мікроскоп. Що це за щуки? Я хотіла зловити щуку, зловила. Ну, хто скаже, скільки їй ці щуки? Я думаю, що з минулого року вона. Ні, теж з минулого року. Мене замаже. Не хочеш потримати?
подержати в руках. От ти мене задрачуєш, так? Да? Ні, не задрачую. Воно й сама щас добереться до води. От я більше з тобою не буду ходити на рибалку. Чому? Якщо ти мене заставляєш саму щук дубасити, то тоді я буду дубасити сама без тебе. І жарити, і їсти потім теж буду сама, поняв? А на що ти? Я сама одягну. Все гірше і гірше з тобою ходити на рибалку. От, чогось, коли крупна щука клює, так ти мені не кажеш, або судак, ти не хочеш потримати. Я тобі казав, фотографуйся. Фотографуйся, а так ти швидко хапаєш і забираєш собі. А як дрібнота, яка каже, ти не хочеш потримати. Такий красивий фон, бревно. Ой, ладно, відпускай, їхай вже, біжить. А вантажик ти не піднімав? Ох, один. Та ось лежить. Та ладно, давай, я зараз підніму, викидую щучку. Яка вона гарна, красиві. Не то слово. Візьмеш в жінки, молода, диви яка, зубаста. А по зубам подивись, зуби гарні, цілі, можна брати. Класно, гарно, красиво. Та вообще. Давай кидай вже, хай пливе. Оце окунь називається, я окуня ловила вообще. Каже, Сергій каже, я хочу щуку половити, перев'яжеш мені? Я йому взяла, віддала свій спінінг, щоб не перев'язуватися. В нього забрала з окуневим флюром. Вона ще не зрозуміла, що її відпустили. Це прикольна така стоїть. Ладно, покидаємо ще, що воно. Ну, це таке, це не щуки, це іграшки. Ну, колись вона може вирости і бути здоровою, гарною щукою. Друзі, це мандацюки. Розгонула крючок. Да? Та я думаю, вона таке сальто робила, разів 5 підскочила, свічку зробила, пригала. Серце вискакує. Відпускай, хай вона не щукує. Я не можу, це капець такий, та я поки натягла, чуть не всталася від сміху, ну чи за слово? Сергію, випав папір у тебе. Розкажи, скільки там було сальто прыжків? Та там раз п'ять було. Раз, два, три. Це було щось неймовірне, коротше. Так що такі, прийшли до спаду, зараз будемо вже збиратись. Одинок він вже не знімала, бо часу немає. Знов щупачок, так що такі справи.